прокурора Львівської області Віталія Ковбасюка з вимогою вжити заходів до призупинення роздавання по школах ось такого ідіотизму від, як це його, Вадим Колесниченко, да, є така депутаточка. Правові аспекти організації обучення на російському язикі в дитячих садах і школах України, методичні рекомендації, так? Тут цей депутат, який забув свій рід і плем'я, хоч суфік сказує, якого він походження, очевидно, він приховує свою якусь етнічність за українським прізвищем, стимулює безбатченків вивчати мову окупанта. Тому демонструю вам своє депутатське звернення до прокурора Львівської області Віталія Ковбасюка, щоб він вжив негайних заходів прокурорського реагування щодо притягнення до передбаченої чинним законодавством України відповідальності за вчинення порушень статті 10 Конституції України, 23-ї, 28-ї Закону України про виданничу справу суб'єктами, зазначеними у цьому депутатському зверненні. Пані Лариса більше про це депутатське, про оцей мотлох розповість, позаяк на сесії міської ради, вона з цього приводу робила заяву. Я співчуваю всім російськомовним громадянам, серед яких у мене надзвичайно багато колег, особливо журналістів на Східній Україні, зокрема на Донеччині, що їхнє товариство може асоціюватися з прізвищем ось цього регіонала-маргінала Колесниченка.